22-й готов. Ось так піротехніки знищують боєприпаси, якими російські загарбники засмітили територію України. Вогонь. Протитанкові та протипіхотні міни, ворожі артснаряди, які не розірвалися, досі в нас під ногами. Підступними сюрпризами встелені міста і села, ліси і поля, де точилися запеклі бої. І така знахідка може стати причиною великої біди. Люба протипіхотна або протитанкова дистанційного мінування міна, вона є саме ліквідатором. Тобто, якщо більше це стосується цивільних, бо наші хлопці вже сталкувалися з ними і знають, що це таке. Більше цивільних стосується, тому що вони їх починають чіпати руками, не знаючи, що у них є саме ліквідатор. І вона взривається у них в руках. Кілька днів тому в Одесі люди натрапили на снаряди, що дрейфували у морі. Викликали поліцейських і надзвичайників. Патрульні поліцейські огородили місце та надавали допомогу в роботі спеціалістів. Тож будьте уважні, не наражайте себе на небезпеку. А минулого місяця у курортній затоці на Одещині протикорабельна міна в морі здетонувала. Загинули двоє людей. Піротехніки постійно обстежують поля та балки, річки й озера, приватні домогосподарства, автомобільні та залізничні шляхи. Лише на деокупованій території Київщини знешкодили майже 70 тисяч вибухонебезпечних предметів. І роботи з розмінування досі тривають. Є мінна небезпека з такою кількістю боєприпасів, які по нам випускає ворог. Величезні території забруднені. Чи не найбільше зараз роботи у піротехніків на звільнених територіях Харківщини. Лише завчора у Балаклії та Ізюмі надзвичайники знешкодили понад 1000 вибухонебезпечних предметів. Серед них чимало так званих пелюсток. За формою вони нагадують листя дерев, тому їх майже неможливо помітити під ногами. Навіть виявити за допомогою металошукача складно. Отеплення, перекрити дорогу всім. Рятувальники наголошують, якщо ви натрапили на невідомий предмет під ногами, в жодному разі не беріть його в руки. Краще одразу телефонуйте 101. Основним завданням піротехнічних підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій на сьогоднішній день є розмінування території, там, де розгортаються роботи наших рятувальників. Друге – це розмінування систем життєзабезпечення, це електромережі, газопостачання, постачання води. Крім цього, нашими фахівцями здійснюються заходи, коли звичайні громадяни повідомляють нам про можливі вибухонебезпечні предмети на вулицях або приватних подвір'ях. Очищення деокупованих територій від ворожих боєприпасів може затягнутися на роки, наголошують рятувальники. І якщо нашим вибухотехнікам добровільно допомагають фахівці навіть із-за кордону, що ж, друзі, день завершено. Давайте підіб'ємо підсумки на сьогодні. У цій стопці маємо 36 мін, у цій 16, ось у цій 21 міна. То на досі окупованих територіях війська кадирівських тіктокерів влаштовують свої звірячі розваги, змушуючи мирне населення брати участь в розмінуванні. Ніхуя собі! Михайло Манелюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».